Хто добудує Дніпропетровський метрополітен? Під час проведення першого тендера, крім вітчизняних компаній, бажання зводити підземку виявили представники Росії, Туреччини, Китаю, Італії та Португалії. Пропозиції від них розглядає спеціальна комісія з представників обласної та міської влади, а також підприємства «Дніпропетровський метрополітен». Контролюють діяльність комісії Європейський банк реконструкції та розвитку і Європейський інвестиційний банк. Остаточно визначитися із забудовником планують наприкінці цього року. Роботи ж стартуватимуть на початку 2014-го.